Перші відомості про падіння самодержавства в Петрограді до Миколаєва надійшли 1 березня 1917 року. Відбулося декілька зборів. Навіть був обнародований наказ номер 190 командира Миколаївського порту. 6 березня відбулися організаційні збори Ради робітничих депутатів, де було вказано, що існуюче положення, в принципі, приймається Миколаєвом. І Миколаївська рада достатньо позитивно сприймає діяння тимчасового уряду. Вона діє в тісному взаємодії з різними політичними силами і підтримує всі заходи для того, щоб врятувати батьківщину. Згідно із розпорядженням тимчасового уряду, до Миколаївської міської думи відбуваються перевибори. І що найголовніше, на демократичних засадах. У волевиявленні беруть участь всі партії, що існували на той час у місті, а їх було чимало. Найбільш впливові – партія соціалістів-революціонерів, есери, соціал-демократів, яка являла собою блок партій. Там були російська соціал-демократична робітнича партія, українська соціал-демократична робітнича партія. І тут не треба дивитися на те, що схожі їх назви за своїми програмами, вони були діаметрально протилежні між собою. В блоці з ними разом перебували єврейські деякі партії. Також у Миколаєва була Миколаївська організація трудової народно-соціалістичної партії, це партія енесів, партія анархістів. Майже кожна політична сила Миколаєва мала свій друкований орган. Частина з періодичних видань є у фондах Державного архіву Миколаївської області, а деякі вдалося віднайти лише в Державній науковій архівній бібліотеці Києва. Десятиріччями вони зберігалися під грифом «таємно». Це був раніше спецхран. От я завідувала колись цим спецхраном. А в 91-му році, після незалежності України, спецфонд був повністю розкритий. І він зараз називається «Фонд Українніки». Туди в основному всі видання, котрі виходили на територію України. Це газети, книжки, журнали, афіші, листівки, плакати і карти. Бо фонд карт колись був засекречений. Він не був відкритому доступі, а зараз все відкрито. На секретному зберіганні, наприклад, знаходився український бюлетень від 1918 року і «Українська газета» – орган Миколаївської об'єднаної ради українських організацій. Газету вдалося знайти тільки в фондах Державної наукової архівної бібліотеки Києва. Газета взагалі унікальна тим, що самим фактом своїм, що така газета видавалася в Миколаєві, який вважали, навіть досі вважають проросійським містом. Однак ми бачимо там не просто сильні українські рухи, ми бачимо там організації, які діяли і які принаймні двічі встановлювалися у 18-му році і на початку 19-го року. Українська, скажімо так, державна влада, тому що вони представляли ці організації гетьмана, так, гетьмана Скоропадського, українську державу, і в другу директорію. А в перший раз, коли була Центральна Рада, період Центральної Ради, представляла Центральну Раду в Миколаєві, як не дивно, Миколаївська міська дума. Проукраїнська сила відігравала значну роль в громадському житті. Сьогодні відомі факти, що голова Ради об'єднаних українських організацій Брояківський брав участь у першому військовому з'їзді, що відбувся 6-8 квітня 1917 року в Києві. 23 червня 1917 року Українська Центральна Рада приймає перший універсал, в якому проголошує автономію України і підкреслює, що віднині самі будемо творити наше життя. Утворюється тимчасовий революційний уряд, генеральний секретаріат на чолі з Володимиром Виниченком. 3 липня 1917 року проголошено другий універсал. Центральна Рада перетворилася на єдиний, найвищий орган революційної демократії в Україні. Найбільш активне обговорення в Миколаєві викликав третій універсал Центральної Ради від 7 листопада 1917 року, в якому проголошується утворення Української Народної Республіки в межах 9 губерній. Втім, УНР залишила федеративний зв'язок з Росією.
представники різноманітних політичних партій, гуртків проукраїнського напрямку, і, зокрема, частина, до речі, військових частин, збираються у будівлі Просвіти, це Московська 3, і там приймають певне рішення. Зокрема, збори Миколаївського морського арсеналу визнають Центральну Раду як головну владу на території України. Дізналися саме про ці віхи соборності, як і обіцяла, продовжуємо цю тему з нашими ранковими гостями. Вони вже в студії. Ну що, сьогодні до нашої студії завітали Софія Осовська, студентка Миколаївського осередку Української академії лідерства, і Микола Пісенко, ментор Миколаївського осередку Української академії лідерства. Доброго ранку, вітаємо вас. Доброго. Я хочу декілька слів сказати, що Українська академія лідерства – це програма особистісного та суспільного розвитку, так, основним елементом якої є 10-місячний формаційний курс, так, для випускників середніх школ, яка базується на вихованні лідерських якостей і так далі. Тобто, ось ми вас вже представили повно цінно. Отож, говоримо сьогодні про соборність. Про соборність. Так, давайте трошки розберемося у цьому понятті. Так, доброго дня. Взагалі, це походження, сам слово «соборність», походить від слова «собор», яке має латинське походження, і в своїй суті означає збори, об'єднання, а згодом це було вищий законодавчий орган взагалі церковної влади. Наприклад, Вселенський собор, перший, другий і так далі. А вже потім в українському понятті, в нашому розумінні, це підійшло до слова «єднання», взагалі спільна дія, тобто об'єднання. Угу. Так, сьогодні Україна святкує кілька дат. Насправді того, що 18-го року ми проголосили свою незалежність, а вже 19-го Західноукраїнська республіка об'єдналася з Українською Народною Республікою. Чим завершила процес, того, що це було дуже логічно на той час робити, бо було дуже багато передумов. Якраз закінчилася Перша світова війна, і сталася лютнева революція в Росії. Багато хто вважає, що українська це була ніби відростком і продовженням, хоча насправді це твердження є неправильним. Адже українська революція, вона була самостійною, тому що відбувалася на тих землях, які ніколи не були у складі Російської імперії, такі як Галичина, Закарпаття і Буковина. Тому хочемо сказати, що Миколаїв був дуже активним в цьому і мав представників в українській Центральній Раді, тобто він долучився до ідеї соборності. Також він підтримав не тільки на найвищому парламентському рівні законодавчої бази, а і ще й військовий, того, що Микола Аркас, син відомого в Миколаєві Миколи Аркаса, який написав історію України, за якою вивчали майже історію всі діти, був син, його був полковником діючої армії, і він сам підтримав Українську Центральну Раду для того, щоб втілити цю ідею самобутності незалежної держави, яку ми от отримали. Того, я думаю, Миколаїв – це один із осередків, який просто допомагав їй. Так, дійсно, про це варто знати, тому що не часто і не всі знають, що Миколаїв дійсно був осередком, і тому думаю, що черговий раз треба наголосити про актуальність і важливість саме цього дня, так, для України і загалом кожного із нас. І дуже приємно, що от студенти, зокрема Української академії лідерства, долучаються до цього, тому що давайте погодимося, що не так це актуальне свято було і ще декілька років тому. Зараз воно стає більш актуальніше і актуальніше. Чи погоджуєтеся ви з цим чи ні? Звісно, нас це є актуальнішим, і не тільки 100 років назад, а, наприклад, навіть на сьогодення. І можна згадати з 90-го року, наприклад, коли відзначалась чергова річниця, і коли утворився живий ланцюг, який почався з Івано-Франківська, насправді, бо тоді Івано-Франківськ називався Станіславів, і він був столицею з УНР. І ланцюг почався з нього, через Львів, потім Рівне, Житомир, Київ. І саме це було символом теж єднання нації. Називалася «Українська хвиля», і в тій акції прийняло участь близько від 500 000 до 3 000 000 українців. Теж багато про що значить. Якщо говорити про сьогодення, наприклад, сьогодні 22 січня, і якщо говорити про контекст Революції Гідності, то 22 січня були перші жертви. Це було четверо людей, були з різних абсолютно регіонів України. Хтось був в Дніпропетровській області, хтось зі Львівської, з іншої, навіть представники і інших народів, наприклад, Михайло Жизневський з Білорусі. Тому це дуже, дуже важливо є, що ця соборність проявляється на сьогоднішній день.
А ось хотілося б дізнатися, ну, чисто для вас особисто, що ж таке соборність? Бо такі молоді люди, ось саме як ви для себе її відкриваєте. Ну, я так, як я студентка Української академії лідерства, я навчаюся ще з 40 студентами, і ми з 15 областей. І для мене академія – це втілення всієї України. І я хочу сказати, що існує багато стереотипів, що Україна різна. Та, що вона дуже велика держава, і ми всі різні, але насправді нам це тільки допомагає приймати участь у соціальних проєктах, долучатись до якихось акцій, робити своє майбутнє, вставати вранці на руханку, один одного підтримувати. Тому що, наприклад, я живу в кімнаті з дівчинкою з Запоріжжя, з Києва, з Львова. Це дуже різні. Це вже говорить про те, що Україна єдина, так? Так, Україна єдина, вона, якщо єдина в маленькій академії, та, коли зібралася молодь, того, що Україна вже зараз змінилася, вона не така, як була раніше, вона зміцніла. Я вас переб'ю, а що ви маєте на увазі тим, що Україна змінилася особисто для вас, от ваша думка? Ну, тому що, розумієте, революція – це дуже складний був період, і було дуже багато течій, люди не могли зрозуміти, що так, що не так, на тлі війни, дуже складно. Дуже складна політична ситуація. І коли почали вже визначати, так само еліта українська проголосила, ми незалежні, всьому світу, нас визнали. От. Але зараз Україна підтримує набагато більше, ніж тоді. Зараз в Україні є більш дієздатна армія, яка може її захистити. Зараз більше вивчають історію України і українську мову. Зараз є просто для цього можливості. От. І саме в академії ти відчуваєш, що ти частина чогось. От, і я зрозуміла, що для мене особисто, коли ми багато подорожуємо, і коли ти дізнаєшся щось нове, тобі це цікавіше, ніж те, що ти знаєш. Але ти можеш сприйняти цю цінність, якщо є якась основна база, коли є щось спільне між нами всіма, і нас об'єднує. Тому що ми в академії маємо якусь спільну мету. Та? Ми творимо Україну, творячи себе. І це те, що нас об'єднує. Є різні поняття, та, які нас, можливо, мали проз'єднати, але вони тільки додають якогось колориту та і додають цікавості навчання, дізнаватися щось інше, що немає в тебе. Дуже круто, мені здається, такі молоді і такі думки. Мені особливо все вислів, що творячи Україну творимо себе, хотілося б дізнатися, як ви будете відзначати сьогоднішнє свято, День Соборності. І що у вас заплановано на сьогодні, зокрема, у вашій Академії лідерства? Ну, я знаю, що є про що розказати. Так, Українська Академія лідерства не могла не долучитися до святкування цього дня того в Корабельному районі. О 7:40 ми будемо робити ланцюг, який буде поєднувати Україну. Ми вийдемо на вулицю і символічно зобразимо той ланцюг, який був в 90-му році. А також ми хочемо запросити всіх о 7:00 на фільм щодо соборності. Ми будемо дивитися фільм, обговорювати цікаві теми о 7:00 в центральній бібліотеці. Кропивницького. Значить, це буде 19:00. Що за фільм? Давайте трішки привідкриємо. Фільм називається «Легіон». Він саме буде розповідати про соборність, про плюси, про мінуси, про те, що це нам дало і які ми висновки можемо зробити з цього зараз. Да, також у нас буде дві насправді локації. Одна буде – це бібліотека Кропивницького, а друга – це буде наш осередок, де ми живемо і навчаємося. Це проспект Богоявленський, 319А, в приміщенні готелю «Металург». Тому, якщо нас зараз дивляться жителі Корабельного району, а вони вас дивляться, повірте мені. Приємно. Запрошуємо вас теж до нас в осередок на 19:00. Тобто усі можуть доєднатися, всі можуть прийти. Абсолютно. Так, а от мені ще цікаве питання. Я знаю, що українські, ну, от Академії лідерства, вони не тільки в Миколаєві є осередки, так. От чи можливо якось ви контактуєте в цей день з іншими осередками? Можливо, якось обмінюєтесь? Ну, на кожне свято, нас всього існує 5 академій. У Києві, Львові, Харкові і Полтаві Українська академія лідерства завжди долучається до таких визначних подій. І, скажімо, на Миколая ми разом придумували схожі інтерпретації, як можна святкувати. Ми зазвичай один одному допомагаємо. У нас часто є спільні поїздки, що нас об'єднує, і ми спілкуємося ще з більшою кількістю людей, того, що це вже 200 осіб, і ти вже знаєш ніби от дійсно всю Україну, тому що в кожному осередку є багато представників з різних областей. Скажімо, здається, максимальна кількість 20 областей всього. І це, мені здається, дуже круто. Круто, так. Така команда сильна, яка, ну, творить щось.
Мені дуже подобається, от Таня зазначала, що ви ранні пташки, я трішечки відійду від теми. Ось мені подобається ваш розклад дня в академії. 6:40 підйом, ранковий спорт, сніданок, у 22:30, якщо я не помиляюсь, ви лягаєте спати. Як в такому темпі життя от, вам вдається все встигати, все виконувати? Чи дійсно ви дотримуєтесь цього вашого розпорядку? Ну, насправді, я вам скажу, як ментор трошки, як людина, яка робить, частково розробляє цю програму. Насправді, іноді день закінчується не о 22:30 офіційно, а іноді о півночі навіть, якщо піднімається градус якихось дискусій. Іноді нас приїжджають лектори, які з нами до півночі теж. Це може бути лекції на різні теми. Наприклад, можемо просто говорити про цінності. Один з наших лекторів національних – це є отець Андрій Зелінський, mm-hmm. капелан 79-ї бригади. Він часто до нас приїжджає, і ми говоримо дуже багато про цінності. Також до нас приїжджають психотерапевти, і ми взагалі розмовляємо про психологію стосунків. Взагалі, настільки важливо бути психологічно стійким. Це теж до півночі, тому що ми живемо всі разом, і нам це важливо про це говорити теж. І насправді програма більш така настільки насичена, що просто ти чекаєш, йдеш на обід, і розумієш, що зараз є півгодини, це треба відпочити, але це формує ці якості лідерські, які треба, це стійкість, це розуміння того, що тобі треба, і чіткий таймінг. Думаю, чому вона так легко встала і прийшли, да, ну, Настя Шана, а вони виявляються ще раніше нас. Коли справа подобається, так, якою ти займаєшся, то я думаю, що не важко буде й прокинутися вранці. Так, ну що, я хочу нагадати, що сьогодні до нас завітали Софія Осовська, студентка Миколаївського осередку Української академії лідерства, і Микола Пісенко, ментор Миколаївського осередку Української академії лідерства. Розказали нам, що ж таке соборність, чим її їдять, розказали про свої заходи, що буде сьогодні. Дякуємо, ми що завітали. Дякуємо. Так, ви що... молодці, ви дуже енергійні. От, дійсно, мені сподобалось ваш вислів «Творимо себе, творимо Україну». Я переконана, що у вас все вийде, і дуже добре, що у нас є така молодь.